Розум в діло. Черкаський студент виготовив польовий перетворювач напруги. Усе для бійців на передовій. Прилад може працювати в умовах негоди, відсутності електроенергії, заряджати рації, мобільні телефони, планшети, ноутбуки, акумулятори безпілотників, а також освітлювати приміщення економними лампами. Про необхідність такого приладу студент-електрик дізнався від друзів вояк. Це польовий перетворювач напруги, який призначений для армії, і можна його також використовувати в якості, коли йдуть люди в поход або їдуть такого плану. Тобто цим приладом можна підзаряджати мобільні телефони, планшети, навігатори, можна включити лампочки економки або світодіодні лампи. Для військових на передовій 21-річний черкаський студент створив польовий перетворювач напруги. Схему розробки тримає в таємниці. Сам прилад, говорить, може ефективно працювати і в лютий мороз, і у нестерпну спеку. Заряджати одночасно можна 5 приладів або освітлювати приміщення за відсутності електроенергії. Друзі з нашого батальйону ось позвонили і сказали, що є така потреба от, в таких от приладах. Недорогих, це вартість цього собі вартість порядка 250 гривень на даний час. Як працює, зараз підключу. Приклад, лампочка 100 Вт. Це буде достатньо для того, щоб запустити ті прилади. Розрахований на малопотужні прилади. Світить ярко. Думаю, нашим бійцям це допоможе. Владислав Джулай – випускник Черкаського політехнічного технікуму. Закінчив його минулого року за спеціальністю обслуговування і ремонт електроустаткування автомобілів і тракторів. Нині хлопець продовжує навчання вже в університеті, але зі своєю розробкою прийшов у рідну лабораторію. Тут її в життя втілюють кращі студенти, які саме проходять практику з монтажу електросхем. Ми є реалізаторами його винаходу або розробки його. І студенти під час практики вони не тільки набувають практичних навичок, але вони ще, докрім того, вони виховують собі патріотизм, тому що вони є майбутніми нашими захисниками, нашої вітчизни. Робота доволі клопітка. Тут багато потрібно також навички, ті, які нам дав цей навчальний заклад. Ми тут знадобилися, застосували всі свої знання. Робота доволі цікава, нам подобається працювати з цим приладом. Гроші на розробку дали волонтери. Для початку вони замовили студентам 10 таких приладів. Але вже є підприємець, готовий закупити комплектуючі для великої партії. Перетворювач Владислава Джулая – дешевший, простіший і надійніший китайського приладу. Той не витримує низьких температур і підвищеної вологості. До того ж, він втричі дорожчий. На фронті, я думаю, що електроенергія дуже потрібна. Найперше, найголовніше те, що відчувається там на фронті, це можливість цього приладу працювати за будь-яких погодних умов. Волога, вона впливає на цей прилад. Пониження температури. Владислав його використовував, там засовував у морозилку. І прилад продовжував працювати. Китайські прилади, хоча заявляється в технічних характеристиках 0 градусів – це нижній порог, але насправді плюс 5 градусів – це вже небезпечно, прилад не буде працювати. Нині студент думає над тим, щоб запатентувати власну розробку. І разом з іншими продовжує випробовувати і вдосконалювати прилад, аби той приніс якомога більше користі бійцям на фронті. Катерина Ковпій, Віка Новини.